Привіт! І сьогодні з вами перший тієї влог на М1. І сьогодні розпочинаємо перший випуск. І перша тема. Покажу ось таку книжку, бачите? І там усі правила здоров'я. Ми що почитаємо? Так, зараз. Зараз покажу вам. Так. Так, так, зачекай, зараз покажу. Так, ось бачите? Ось, ось така, це перша сторінка. Ви повинні написати, як тебе звуть, день народження, рік народження, знак. І адрес, і телефон. Так, далі. Так, ось. І приходимо до другої сторінки. Який, наприклад, який твій предмет у школі? Так, яка книга? Ось. Ось так виходить. Ось так от виходить, бачите. І це ще занадто. Так, ось. Я зараз вам покажу. От. Ось так у мене. Мене все ось так от написано. Предмет у школі. Фізра і українська. Книга. Аліса все чудесь. Автори. Люш Керал. Фільм «Один вдома». Так. Квіти грози. Тварини, собака, кіт. Так, співаки. Макс Барських. Співачки. Оля Полякова, Мішель Андра, Доліпа. От мої фанати, звісно. Так, групи «Мозги». Свята, день народження, останній дзвоник і ще Новий рік. І Святий Миколай. Усі. Це усі знаходження. Ось. Ось так от у нас буде. Далі, зараз вам ще прочитаю. Види спорту, бік. Ігри. Латки, прятки. Время года, літо. І мені ще нравиться зима. Так. Місяці лютий та червень, тому що ми спитаємося так. День тижня, п'ятниця, субота і неділя. Одяг, футболка, шорти, їжа, спагетти з кетчупом. Ось так. Ось так, бачите? Так, далі. Я чувствую. Я ще, звісно, этот план не заповняв. Я чувствую, я радуюсь, когда вот. Далі. І ще є такой. Моє отношение с людьми. Людям нравится, людям мне не нравится в жизни. Далі. Далі. Листаємо. Мої фотосесії. Та моє творчество. Ось така книга, де розповідається у першому випуску, перший тій влог на М1. Дивіться, о 23-й, а повтор о 12-12-20, що неділі. Мої спілкування, та є ще мої друзі. Так. Моя подруга є. Отут є. Ось, отаке зараз. Зараз показую. Бачите? От. От. Бачите? Ось така. Але цього разу забудемо дивитися ще. Так. Ставимо ще. Ось.
покажу. Вона є в інстаграмі. В інстаграмі є. Аня Павлова. Далі листаємо. Листаємо. Ще. А тепер вже йдуть мій друг. Мій друг це дружити. Ось така. Далі ще я хочу. Ой, що таке гороскоп? Ось так. Так виходить. Так. Ось. Ови. 21 березня по 20 квітня. Телець. 21 квітня по 20 травня. Моє. А тепер вже моє. Це я близнець. 21 травня по 21 червня. Рак. 22 червня по 27 липня. Лев. 27 липня по 23 серпня. Дима. 24 серпня по 22 вересня. Веси. 23 вересня по 23 жовтня. Скорпіон. 24 жовтня по 22 листопада. І ось. Стрілець 23 листопада по 21 грудня 2000 году. Ось таке. Козирог 22 грудня по 20 січня. І ще яке. Водолей вот так. 21 січня по 20 лютого. Риби 21 лютого по 20 березня. Так. Тепер ми переходимо до і чого опасно вредо курить. А зараз прочитаємо 10 причин відказання куріння. Куріння. Перше. Твоє життя скорочується разом з тлечою з сигаретою рівно. Рівно скільки багато часу насаджається її димом. Друге, викуруває пачку в день. В день тратить багато, більш-менше 3000 гривень на сигарети тратить на гривні. Ось так от і кажуть. Третє, куріння лишає тебе нормально ощущати вкус. Ось так. Четверте. Наносить тебе вред всього за секунд. Вже одна затяжка приводить у часть. Ось так. П'яте. Подає в статистики. Кожен рік від куріння гибне більше людей, чим від спіда автомобільних. Ось так. Шостий. Курячий чоловік производить неприємне впечатлення, кому подобається бачити, як симпатичний підросток перетворюється в огнєвого дракона. Це буду говорити. Сьоме, твої зуби можуть пожовтіти. Це буде значити жовтим. Восьме, твоє дихання стане зловоним, а твій одяг буде пахнути сигаретом димом. Дев'яте, куріння більше, ніж
не считає чедомони или уточнили. Так, десятый. И закаленный в ковбой. Изображен на рекламе Мальборо. Помер від рака легких. Ну що, прочитали усі правила? Усі правила. Бути здорові, ніколи не пити, не курити. Ми з вами усього прочитали. Ось так. Ми усе прочитали. Що не треба цього робити? Що з вами був Олсисачу? Побачимось, коли побачимось.